Ось у цьому будинку мешкає парубок, який переміг у конкурсі, організованому Центральним спортивним клубом Збройних сил України. Сьогодні до нього у гості завітає чемпіон Європи Жан Беленюк. 17 червня в одній із соцмереж з'явилось оголошення про початок конкурсу. Переможцю було гарантовано можливість позмагатись із багаторазовим чемпіоном та призером України, Європи та світу з греко-римської боротьби Жаном Беленюком. Конкурс визвав такий жвавий резонанс і зацікавленість, адже нічого подібного, за моїми спостереженнями, раніше не було. Звичайна людина може отримати дійсно такий нереальний шанс поборотися на одному килимі з суперзіркою, світовою суперзіркою греко-римської боротьби. У результаті переміг киянин Петро Барчук. Коли дізнався, що пощастило саме йому, не повірив. Але зрештою, після вирішення організаційних питань, юнак чекав на зустріч із спортсменом. Від зустрічі я очікував, перш за все, це просто з чемпіоном поспілкуватись. По-друге, так як я люблю боротьбу і сам інколи займаюся, почерпнути, можливо, є якісь нюанси, ну вони є по-любому, почерпнути нюанси якісь. Петро – лікар-травматолог, проте нині за фахом не працює. У вільний час займається боротьбою. Каже, що це ще не єдиний вид спорту, в якому все чесно та по-справжньому. За декілька днів до омріяної зустрічі хлопець, як завжди, пішов на тренування. Під час однієї із суточок травмував праву ногу. Перелом кінцівки повністю руйнував плани. Адже тепер він не зможе побачитись та поміряти силою із чемпіоном. Проте Жан був іншої думки. Алло, привіт. Это тебя Жан беспокоит. Вот, мы уже у тебя под домом. Да, как нам лучше быть? Куда идти или как? Ты там с ногой идти выйти не сможешь, правильно? Чемпіона фанат зустрічає на милицях, проте болю не відчуває. Каже, що зранку нога сильно тривожила і навіть піднялась температура. Але зараз все минуло, емоції зашкалюють. Ще кілька хвилин і складається враження, ніби хлопці вже давно знайомі. Я не уявляв, як буде майстер-клас. Думаю, може людина покаже мені. Те, що в залі б зустрілися з тобою, я показав би пару прийомів, що це не проблема совершенно. Пару прийомів. Хоча, може, ти мені тут покажеш, просто у нас різні види боротьби. Я от проходив, ноги не вмію робити. Я розказував би, як правильно їх робити. Обговорюють хлопці різні теми, здебільшого спорт. Петро шкодує, що йому не вдалося у спортзалі отримати від Жана настанови. Спортсмен розповідає про нагороди. У кожної із них своя історія, кожна по-своєму особлива. Хлопці довго розмовляють про європейські ігри та суперників Беленюка. Я не розчарований, я радий, що ну, мені незручно, що я ну, відірвав людей від цього, але дуже приємно, бо не кожен може потім похвастатись, сказати, от, ребята, я знайомий з самим Жаном і тримав в руках Баку 2015. Ну, наступний раз він буде так само проводити майстер-клас тільки з золотої медалі. Петро Барчук вдячний Центральному спортивному клубу Збройних сил та Жану Беленюку. У непростий для хлопця час така зустріч додала йому волі до нових перемог. Чемпіон зазначив, що із такого життєлюбного хлопця вийде гарний лікар і дещо побажав. Петя, виздоравлювай. Як тільки виздоровієш, тебе чекає майстер-клас з Жаном Беленюком. Сергій Жуковський, Вадим Стасюк. Час ще.